Почнемо з оперативної інформації. Стрілянина з пораненими у Дніпрі щинилася посеред вечора. Як стало відомо поліцейським, невідомий чоловік з вікна квартири став цілити по людях. Одна із куль не оминула водія таксі. Пораненого негайно шпиталізували. Чи був вистріл з прицільним, наразі невідомо. На місце інциденту прибуло підкріплення. 5 екіпажів патрульної поліції, співробітники підрозділу тактико-оперативного реагування, а також слідча оперативна група намагалися встановити контакт з озброєним чоловіком. Утім, той вигукував, що ладен сісти за ґрати, однак нікого до себе не підпустить. Крім цього, чоловік голосно викрикував, що наразі в його квартирі знаходиться дівчина легкої поведінки, і випускати її він не збирається. Уже за півгодини панянка сама вийшла з дому, де її зустріли патрульні. Дівчина не стала нічого коментувати, тож її доставили в райвідділ для з'ясування обставин. Тим часом чоловік, який перебував на другому поверсі, продовжував періодично лаятися через вікно і вимагав, щоб поліцейські поїхали геть. Однак, схоже, терпець стрілка увірвався. Взявши до рук зброю, він хотів вийти з дому. Втім, на виході його вже затримали двоє патрульних.